Сьогодні у нас Game of Buy. Ми бачимо, хто переможе, касета чи фрікостер. Всім здорово, сьогодні у нас Game of Buy. Двох дартмурів, двох есок, просто у боді фрікостер. А в мене касета, значить, мені треба крутити педалі, коли назад їдеш. Короче, велики дуже схожі, просто різні втулки, тому... Сьогодні ми бачимо, хто переможе, касета чи фрікостер, що краще? Ну, непонятно, що краще, ну... Треба, щоб було хоч було. І так, сьогодні ми граємо без Фаніка, без Спайна. Тому буде цікаво, чисто в стрітзоні, квадра, Game of Bike. Бо я так захотів. Загадаю, короче. Він зараз загадає хавкап. Ну якщо це трошечки задні колеса не долетить, все. Почнемо давайте з чогось легкого, в мене ті бачик там. На наколочки. Бра. А, лошара. Лом-плом. Рядом да. Ничего не... Правильно. Бар на наклонке давай. На квотер? На наклонке. Будет интересно. Изи! Ой, лошара. У мене перша літера, на жаль, не робив раніше трьоху скат в два. Так що я замовлю на більшому подкаті. Поднайти в скат і фейки доїхати до квотера. Бо у боді трошки проблеми з фейками, але він на фігості, це все дуже екстрим. О май гад, бро. Hell no, man, what the fuck, man? По літері прикинь, слип. Син, напишіть йому в коментарях, щоб він не чулився і ми грали в сторону. Зато я хочу тільки до цього. І, коротше, курточку, і в коментах напишіть, як хто хоче, то я купити. Давай рекламу. Вау. Так. Замовляю Suicide Hander в книжечці, давно не робив сам, і Боя теж. Інтересно це варто. До 4 ладно. Як наче програвати, до 4 вже грають. Donde está el Titan Speakerman? Lo han desinfectado. Він не сказав, я кажу. Барспін через стол загадується. Та роздувай, я просто пробував прыгнути ще перед цим. Бай-бай. Заваляю по бар, на спикат. Все. Блин, я думал, ты такие. Бар, куда сюда? Екстра чинс, бере Бодя. Просто стрибаємо через цю перілку. Ані хоп. Не боїмося, це було все.
Еще бабчик был. Хорошо. Бра. Гуляю по всей этой воде, идти просто флэт. О май гад, бра. О, хелл на, мэн. What the fuck, man? Бра. Я еще останя экстра спроба на останя бу. Боня, выйди. Бра. Я тебе даю redo. Перероб. Дуже близько. Ти маєш більше набагато швидкості взяти. Так, гейм байк закінчиться, але відео закінчується, ми знімемо ще таку смішну катку. Да, просто катку. Так, нужно. На жаль, Бодя програв. 4-1. Я зачекував просто, щоб не вийшло. Тимофій спеціально заставляє людей, щоб вони не виграли. Спеціально це зробив. 2 hours later. Будем пробувати я і Бодя бекварс, правда, на його велику. Це, короче, їзда на задньому колесі, але коли ти їдеш назад, тяжко держати баланс так. Ой-ой-ой. Непогано, непогано. До речі, якщо хтось вміє хорошо бекварс, особливо на фріку, давайте поради. Зроблю ще 10 спроб цього трюка і все. Максимум скільки десь получилось? 3 метри. Ну так. Да. Без камери десь 5. Ну ладно. Це він перший день на фріку. Оце хорошо. Ми порахували десь метрів з 5 я зробив. Я буду на своєму вже байку робити хопкап барчик. Спробую зробити 3 рази так. Не обов'язково підряд, так як я тільки сказав. Ну, по-моєму, за 3 рази норм. І стабільно, завтра ще пороблю. Я пробую, якщо ви не замітили, я пробую складну задачу зробити фул кап. Зробити фейки, фул кап. Чи на хавкап бар. Тяжко, але думаю. Це 40 лайків. Up to 6 weeks later. Бам! У нас небагато часу осталось, так що, наверное, все, їдемо повернулися. Що, по-моєму, кайфово покатав? Да. А що ти скажеш, Дмитро? Про що? Ну, як ти покатаєшся сьогодні? Обычно. Обычно. Само через парк.